Чуєте, чи ми можемо поспілкуватися? Олександр Олій, нагадаю, вас. з нами на зв'язку. Та отже, давайте тоді поговоримо, зокрема, ось стосовно тих новин останніх щодо якраз обстрілів населених пунктів на Сумщині. Сьогодні також була інформація, що нібито з якраз цих органів, точніше засобів масової пропаганди РФ, про те, що нібито ЗСУ обстріляли деякі населені пункти на Брянщині. Як ви це все можете прокоментувати, оцінити? Тобто, попри те, що вони втекли із Сумщини, вони будуть і далі нас бомбити. Що нам в такому випадку робити? І що взагалі робити з кордонами між Росією та Білорусією і Україною? Ну, що робити з кордонами, все абсолютно ясно. Необхідно, по-перше, їх дуже густо замінувати. По-друге, ліквідувати мости, які там існують. І по-третє, ліквідувати десь кілометрів на 30-50 ці залізничні колії, які йдуть в бік Білорусі, в бік, відповідно, Росії. Тобто це на всьому по протязі це треба зробити, густо замінувати з дорогами, з лісами, полями, щоб люди чітко знали, що в цьому районі прикордонному вони не можуть бути, відповідно, перебувати там громадяни. Тобто, щоб рашисти не могли ніяким чином без втрат так пройти знову ж таки абсолютно через кордони. Зробити фортифікаційні укріплення, такі самі, як були зроблені на Сході за 8 років, і які росіяни досі не можуть взяти, рашисти, які вони досі не можуть пробити. Тобто зробити таку ж фортифікацію, що найменше там 2-3 лінії вздовж усього кордону. І це реалістично, гроші на це, дасть Бог, Захід дасть. І треба таку лінію збудувати. А у відповідь на обстріли з їхнього боку, нам зараз Захід, ну і напевно вже й були такі можливості контрбатарейної боротьби. Тобто, якщо є можливість погасити конкретну батарею на їхній території, то, звичайно, це треба робити. Так, ну, здається, Пентагон так заявляв про те, щоб передати такі засоби озброєння, щоб ми могли фактично завдавати ударів по аеропортам та аеродромах вже на території РФ. Тобто, вже мова про це йде. Так, Пентагон говорив на території Донбасу і Криму. Речник Пентагону конкретно говорив. На території Росії, ну, засобами контрбатарейної боротьби. Тобто, якщо вони стріляють, значить те місце по можливості має прилетіти. Це не завжди легко, але військові це, в принципі, вміють. Чому росіяни зараз це все роблять? Так. Чому вони зараз це все роблять? Тому що їхній виведений з ладу, їхній ключовий крейсер, флагманський Чорноморського флоту, фактично половина їхньої бойової міці на Чорному морі. Поповнити вони цю свою одиницю не зможуть, тому що Туреччина перекрила протоки, боспори Дарданели, тому що відповідно до угод існуючих, якщо є війна між державами, то Туреччина не пропускає військові кораблі держав. Це означає, що висадка десанту в Одесі стає різко, дуже різко падає її ймовірність. По-перше, тому що будуть боятися, а по-друге, тому що цей корабель забезпечував протиповітряну оборону для російського флоту. Там стояла установка С-300, яка, ну, морського якогось там адаптованого, це військові знають, адаптованого характеру. І якщо у російського флоту не буде прикриття з повітря, ну, протиповітряної оборони, це значить, що якщо їхнє наближення до Одеси може бути зустрінуто нашими літаками, і вони можуть просто піти курсом цього крейсера «Москва». І це дуже хороший для нас розвиток, але ж Москва копить злобу, їм же треба за це якось помститися. І вони швидше за все будуть мститься якимись ударами ракетними, якоюсь підлотою. Тому що Москва завжди, якщо не може силою взяти, то воно буде брати підлістю, намагатися пошкодити, де по можливості скрізь зашкодити нам, де зможе. Тому треба чекати дуже підступних ударів найближчим часом з боку Росії. От. Ну, але, ну що, вже всі знають, чого варта ця Росія. Вже всі розуміють, яка її ціна
І я думаю, що в принципі з Божою поміччю і з поміччю наших західних партнерів, і головне силами наших солдат, в принципі, це все врегульовується. Ми бачимо, що фактично будь-який наступ росіян зупинений на всіх напрямках, що українці починають відрізати територію на півдні в Херсонщині, назад повертатися, визволяти ці території. Тобто, фактично, в таку війна в таку сталу фазу увійшла, і Росія мало що може зробити. Вони будуть психувати, вони будуть погрожувати, можливо, навіть застосовувати якісь там зброю масового враження, можливо, хімічну, бактеріологічну. Це треба розуміти. Ну, да, значить, це буде новий рівень ескалації, в тому числі і з боку Росії, і з боку західних наших партнерів, які говорили, що вони на це серйозно відреагують. Тому така ситуація. Ситуація зараз значно краща, ніж вона була місяць тому. Це я вам кажу абсолютно впевнено, вона незрівняно краща. Так, ну що ж, будемо дякувати, пане Олександре, за... Так, єдине, я ще хотів уточнити стосовно, пане Олександре, стосовно все-таки от з кордонами зрозуміло, а що робити із громадянами тої самої Білорусі і РФ? І, провізовий режим для них йшла мова з 2014 року, але, на жаль, цього не трапилося. Що зараз бачимо, кордони закриті, і вони не мають можливості ніби лізти там, де не окуповані території. А яким чином і варто вчинити вже після нашої перемоги? Та я думаю, що візовий режим можна і зараз запровадити. Це не буде зайве, не буде зайве. Це буде нормально. Ну, наприклад, ті люди, які там мають родичів в Україні, то теоретично для них можна залишити там безвізовий режим. Тобто в нюансах якось подумати, щоб це було ну, не обтяжливо для наших громадян, але дуже чітко з питань безпеки вивірено. Тобто я думаю, що таке рішення треба прийняти, і якби ми прийняли ці рішення в 14-му чи 15-му роках, нам би було значно легше. Тому що згадайте, оці натовпи диверсантів, які виловлювалися до сьогоднішнього дня, виловлюються. Тобто, коли за день хапається 100 диверсантів, це дуже багато, розумієте, в одному місці. Це неймовірно багато. Це значить, що вони їх штампують тисячами, цих диверсантів. І це означає, що з ним треба щось робити. Так, ну, будемо сподіватися, що наші спецслужби будуть займатися цими диверсантами. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Що дякую ж... вам. У нас все добре, тримаємося. Так, в нас в ефірі був Олександр Палій, політолог. Побачимось за мить.